Їдем із Жекою на рибалку. Коротко розкажу про Жеку. Жека – це такий чоловік, рибацюга. Він ловить рибу вообще в любій калюжі. Де тільки побачить калюжу, він зразу закидає. І що саме інтересне, він там ловить зразу. Почему там? Ну, таке. Це покажу там сласті наші ззаді. Там в багажнику ще 4 ящика. 4 Водки. Ящика просто. Просто 4 ящика пустих. Їдемо дуже сильно ловить карася. Коропа хочеться дуже. Ну, взагалі, що піймається, будемо таке. Все, що менше, чим локоть, будемо відпускати, звісно. Все, що крупніше, будемо забирати. Поки запрета немає, в країні карантин, ми будемо рибачити. Так, Жека? Обязательно. Наловимо дуже багато сьогодні. Так. Все, возможно, пілюлей. Ні, ти що, тільки рибу, тільки рибу. От риби. А, хочу сказати коротко, а що ми будемо ловити? Їздили сьогодні в магазин, дуже сильно хорошо скупилися, можна було купити риби на 2 роки вперед, звісно. Ну, якби рибалка – це така штука розтратна, там завжди треба купляти черв'яків, а черв'яки вони дуже дорогі зараз. Каліфорнійські. В общем, таке, каліфорнійські черв'яки і каліфорнійські опариші. Не, опариш польський. Опариш обикновений, з мухи зеленої. Приїхали ми, коротше, на рибалку. Жеха сразу хоче накормити карася, він каже, типа, голодний клювати не буде. Треба висипати мішок. Цілий мішок макухи. Ну не мішок. Ну почти мішок. Ось він поливає спеціальну жидкості секретною. Замішує. Риба як сумасшедша. Вон даже качки ззаді підкрадаються до Жеки. Учуяли запах секретної жидкості. Підкрадається, щоб похавати теж. Качки тут, кстати, на літу ловлять крючки, на живку з'їдають. Чи риби піймаємо, на охоту сходимо. Покажи, Жека, як ти там розмішуєш. Отак. Ну прям вообще. Таке хороше, хоч би сам, да, на хліб і їв би. На. Та сюди аж бздить часнику. Це ж чесночно. Ось спеціальний каліфорнійський черв. Спеціальний такий ще черв'як. Виведений в кунделях. Да. Уміє балакать, гукає карася з гукою. Да. На кучу. Каліфорнійський черв'як. Свінпром кунделі. Свінпром. Ось. Качички плавають. Жижа вже майже готова. Вона зараз якраз трішечки ще настоїться. Водичка тепла. Руки, звісно, красні. Що ти хочеш? Натурпродукт без красителя, без нічого. А. Дивися, не куни туди. Водичка тепла. Булькнеш. Булькнеш, не буде кому розмішувати жижу. В общем, позакидали ми з Жекою. Кажу, позакидали ми з Жекою удочки далеко-далеко. Я 2 закинув, а Жеха багато закинув. Він каже, йому треба багато риби. На сітки ловити не можна, так він закидає багато удочок. Який молодець. Підсавку наготовив. Отаку. Каже, якщо буде риба буде тікати, буде брати підсавку, пригати з неї і ловити її, доловлювати. Позакидали ми далеко. Аж отуди, аж до тої баржі. Отут ось Жека 4 закинув, і отут 2 мої. Отам, де 2 качечки, а там, там валяються черв'яки на дні. Він сказав, що там є карасі, будемо ловити. Подивимося зараз. Треба постійно дивитися ось на ці поплавочки. От. Якщо вони почнуть шевелитися, значить вже там є карасі. Ось і сідає сонечко вже. Ми з Жекою до сих пор на рибалки. Що, Жека заховався? Стидно. Стидно, Жеки. Підсавку ще навіть не мочив. Ні разу. Ні одної покльовки. Просиділи усе. Я теж ось замішав макухи. Є в мене такі от сухарики спеціальні. Опариш є, черв'яки є. Все, що хочеш. Любий вибір. Вот.
два мої спінінга. Поплавки на місці, даже не дергаються. Судя по всьому, риби немає. Все, ми тут ловимо біля железнодорожного моста. Качечки кричать, у них брачний період. Ось от дві плаває, заігрують. Ті воно гніздо вже строять у двох. Мішають, коротше, нам ловить рибу, кричать зарами. Чи він стратив, коротше. Коли риба клює, то цей поплавочок отак дергатися должен. О, скидається риба. А ні, то качки. Танцюють. О, стають отак. Брачні танці у них такі. Ще буває в зубах водорослі держать. Так от, коли клює риба, то цей поплавок должен так дергатися. І вони то чому-то не дергаються. Коротше, тут таке діло, сидимо і Жека ловимо рибу. Коли мужик підходить і каже, пацани, все одно вас не клює, віддайте мені всіх черв'яків. Ну, я йому кажу, слышиш, мужик, ну як ми тобі всіх черв'яків віддамо? І він каже, та чу ви, ну віддайте мені всіх черв'яків, я вам бутилку пива віддам. Так ми йому черв'яків не віддали. Вон там той мужик сидить, з тої сторони. Коротше, сидимо на рибалці з Жекою, ловимо своїх карасів. Не піймали нічого, але не розстроїлись взагалі. Жека вже вудки збирає додому. Жека, ти не розстроєний? Ваще. Жека теж не розстроївся. Нічого не піймали, ну, время провели з пользою. Посиділи, погомоніли. Поняли, що щастя не в рибі. Якщо нам треба буде риба, ми завжди зможемо поїхати на базар і купити її. Ну так, посиділи, порибачили. Такі от діла. Жека пакує вудки вже. Ми сидимо сьогодні до утра. Куди ти пакуєш вудки? Розпаковуй обратно. У нього просто багато вудок. Він так рішив, думає, що не можна всю рибу витягувати, треба залишити трошки в морі. І я дві. Це він, щоб урівняти шанси, бо каже, що у нього 4, у мене 2, а наловили одинаково даже. Жеха рішив, що хватить ловити рибу на сьогодні, пішов. А я ще, мабуть, позакидаю трохи. Ж мені подобається, клює так жорстко сьогодні, прям взагалі. Він мені сказав, каже, поїхали на рибалку, там такий, каже, кльов буде, ти позабудеш обо всьому на світі. От потихонечку закидаємо, коротше, любуємося природою. Таке. Риби не наловили, звісно, ну це не важно. Тормозки воно мої лежать, я вже поїв нормально, повечеряв. Щось клює. Чуєш, клює щось. Наче як зацепив, таке відчуття. Диви, яка в мене. Бачив? На ладошку. Диви, який хороший. Диви, ух. Ух. Що це таке? Короб? Сом? Маленький сом. Ми маленького сома піймали. Диви. Маленький сом. Диви, які зуби. Самяра. Ну що маленький? На вулиці вже темно. Їдемо із Жекою додому. Вертаємося з рибалки. Довольні як сині. Риби не наловили, да, Жек? Ні, я одну піймав. Жека, одну сомня піймав маленьке. Таке нездорове, я показував там. Їдемо додому по чаруючу музичку. Навали, Жека. Опа! Ламбада!